Всім доброго дня чи доброго вечора, коли ви нас дивитесь. Мене звати Вадим Мурований, на телеканалі «Вітер». Нові правила. Нові правила життя українців. Ми тут обговорюємо все, що з'явилося в нашому житті у зв'язку з новими викликами, з війною, зі змінами нашого життя. Сьогодні буде дуже цікава тема, начебто правила тут не нові, але я дуже радий, що ми нарешті наважились поговорити про це. Спочатку представлю наших гостей. Микола Цуканов, власник галереї «Єлисаветград», і я вважаю один з провідних краєзнавців. І Руслан Стадніченко, політолог, кандидат політичних наук. Сьогодні будемо говорити про Радянський Союз. Чи досі живе в головах українців Радянський Союз? Це не країна, це не якісь там речі, які можна зрозуміти і пощупати, а це той віртуальний Радянський Союз, який живе в нашій голові. Перш ніж ми перейдемо до обговорення, поділюся з вами результатами опитування, яке ми проводили. І вперше ми розділили результати. Раніше ми їх підсумовували, але сьогодні ми вирішили їх розділити, тому що на різних платформах абсолютно різні результати. В Телеграмі, на нашому Телеграм-каналі, 51% вважає, що Радянський Союз ще живе, 49% вважає, що ні. Майже 50-50. В Інстаграм, там де, як ми знаємо, більш молода аудиторія, що Радянський Союз живе, відповіли 64%. І тільки 36% думають, що ні. У Фейсбуці, який трохи старший, ніж Інстаграм, я маю на увазі аудиторію, живий Радянський Союз у 30%. А ні, у 70%. І це дуже цікава річ. Ми його тут обговорювали, і нам здалося, що молодь якраз і вважає, що він ще живий, тому що він їм заважає жити в цій країні цим новим життям, і вони, напевне, якось ображаються на це і більше відчувають, ніж люди старшого покоління. Давайте про це поговоримо. Микола Миколаївич, живе Радянський Союз чи не живе? Дуже вдячний за тему, яка сьогодні ми обговорюємо, дуже вдячний, що тема ця живе, і вона повинна бути обговорена так, щоб кількість цих людей змінювалася, змінилася на краще. І вважаю, що радянська думка про Радянський Союз живе. На жаль, я хочу сказати, на жаль, а тому що я якраз, мабуть, та людина, яка 32 роки прожила в Радянському Союзі, 32 рік живу в Україні, в незалежній Україні. Мені є ще чим порівняти і що сказати з цього питання. Руслан Вікторович. Можна сказати, що у вигляді певної віртуальної ідентичності радянське мислення, радянські образи ще мають певний вплив на незалежну Україну. Але остаточно перемогти або викорінити це уявлення можна тільки запропонувавши нову сильну віртуальну ідентичність, яка якраз об'єднає людей. Тому що у нас тактично і ситуативно ми всі об'єднані заради перемоги, або, скажімо так, майже всі. Але ми розуміємо, що в країні не вирішено цілий ряд базових протиріч. Зокрема, між правлячою верхівкою і народом, між нашим потенціалом і запропонованим проектом майбутнього. Це дуже принципово. І третій момент стосовно повоєнного впорядкування життя. Тобто в нас немає чіткої картини. І поки її не буде, то, звичайно, усі попередні, навіть самі архаїчні віртуальні ознаки, вони будуть дуже суттєво впливати і на поведінку людей, і на прийняття рішень, і на мислення, і на практики відповідно. Ну, я зрозумів, ти вважаєш, що поки нам замість морального кодексу строїтеля комунізму, да? Основний не документ, а основний якийсь принцип там, принцип життєво, дійсно. От він тоді був, і ми його розуміємо, то зараз у нас такого принципового, ну, фундаментального документу немає, чи дорога вказу, давай так назвемо. Ні, це питання індивідуальної, ну, відповідно, як наслідок колективної етики, етичного вибору, тому що у нас продовжує домінувати в країні пострадянська практика такого колективного крадія. І це породжує тіньову політику, тіньову економіку і корупцію. І поки цей етичний норматив буде домінувати, то, звичайно, його може перебити не лише радянська ідентичність, а будь-яка інша. От я хочу повернутися все ж таки. Ми говоримо про те, що знаходиться в головах українців.
От мені здається, і людям багатьом здається, тим більше результати показують, що й молоді здається, що Радянський Союз, який є у нас в голові, впливає досі на наше життя. Я думаю, що молодь так каже, тому що у мами, у бабусі, там, у дідуся, там є у старшого покоління все це, і воно якимсь чином впливає. Давайте розберемося, а що це таке? Які це оці матеріальні або нематеріальні речі? Для когось символ взагалі Радянського Союзу, ну от один із цих символів, з яким, до речі, зараз в Україні боремося, це святкування Нового року отак по-радянськи, мається на увазі. Ну, грубо говоря, там олів'є, шуба, мандаріни, напівсолодке шампанське і фільм «Іронія долі». Гагарін, котлета в тісті, там, от що для вас? Я хочу сказати, що, звісно ж, ми асоціюємо те, що все-таки було покоління космосу, це вот однозначно так. Вот, да? Но ще один момент, який я хотів сказати, що це не символ, це, мабуть, те, що ми зараз ламаємо в собі, ламаємо во всій країні, во всьому світі. Это, знаете, насаждало все, что Советского Союза должны бояться все. Это неоднократно я слышал за рубежом, приезжал, там встречался с людьми. И главное, вот мотив... Потому что все мы хотим миру душу. Да, да, да. Да, да. Но вот это мы как раз и ломаем сегодня, что ну, Россия не настолько сильна, что ее боятся. И вот это мы должны перебороть. Мы уже сейчас перебороли это. Мы же видим, что мы перебороли вот... После 24 февраля это однозначно. Но результаты показывают, что не. Вот я человек, как бы, действительно, часть советской жизни прожил в Советском Союзе, так? И для меня, конечно, самое главное, это моя молодость была, молодость. То есть это энергия, молодость и мое становление. Оно прошло как раз этот период. И, конечно, многие вещи, которые я сейчас, как бы, оцениваю, да, я бы хотел сказать, что я большую часть своей жизни занимался с молодежью. И мне кажется, что вот мы теряем сегодня эту какую-то вот невызначенность по работе с молодежью, так? Нет программы в государстве, которая бы сегодня бы четко бы, вот то, что вы сказали, кодекс строительства коммунизма, да? А мы сегодня говорим о молодежи, которой мы должны показать, что это за страна, какая это страна, как она будет развиваться, эта страна, что мы ждем от этой страны. Вот. И, конечно же, вот эта невызначенность сегодня у молодежи, они больше смотрят какие-то другие, так сказать, стороны жизни, они смотрят где-то на Запад, может быть, больше, где-то в другую сторону. Так. Это вроде неплохо, но все равно мы не свои позиции мы не высказали в этом плане. Вот. Я бы сказал, что первое – это молодежь, так, да, я ценил бы так вот. Второе – это старшее поколение, которое сегодня тоже оказалось в сложной ситуации. То есть мы сегодня, конечно, не будем говорить о колбасе и так далее, это не совсем корректно, вот, но мы говорим о том, что с 91 года, к сожалению, наше старшее поколение столкнулось тоже с проблемами, особенно которые связаны с пенсиями, с достатком, уверенностью какой-то в социальной защите и так далее, и так далее. То есть это тоже важный момент. И он очень сильно влияет, потому что человек, приходя домой, даже молодой человек, приходя домой, он попадает в среду старших людей, которые видели Советский Союз, они что-то лучшее взяли оттуда, что-то лучшее взяли, я не говорю. И начинается, так сказать, обсуждение, и вот они говорят, вот сейчас мы не можем то купить, вот, да, потому что денег не хватает, мы не можем лечиться, потому что не хватает средств и так далее. Мне это сделать проще, я просто говорю всегда, и, потому что у меня молодой человек дома в семье, 17 лет, он историк, он занимается историей. У нас очень часто проходят такие дебаты, вот на, как бы обсуждаем период Советского Союза, он меня спрашивает, он мне доказывает, и я как бы вот как-то река течет вперед. То есть не возвращаясь назад и не оглядываясь назад. Меня сегодня сложно как бы убедить в том, что там какие-то я должен найти лучшие качества какие-то в Советском Союзе, потому что я сейчас стараюсь искать здесь лучшее. Ну вот я назвал две вещи, которые сегодня, мне кажется, очень важны для нас. Ну дивіться, ну, Радянський Союз, я систему тоді пояснюю. В принципі, це все вкладається, про що ми говорили, саме в ці три базових таких категорії. Перше – це така пропаганда заборон і ефемерних цінностей. От Радянський Союз, якщо на нього поглянути в будь-якій ретроспективі, це завжди була пропаганда певних заборон, обмеження там, свобод, це затирання особистості, індивідуальності і так далі. Те, що потім стало скрепами в Росії, так? Воно не стало, до речі, там скрепами. Просто Росія – це ще більш ефемерна держава, ніж Радянський Союз. Ще більш ефемерна. Тобто це от перша така ознака. І вони зрозуміло, що дуже часто... копія, вона ж навіть набагато гірша, ніж оригінали. Тому Росія, яка там косплеїть Радянський Союз, ну, вона виглядає і зубожіло, і слабко, і ну, досить часто навіть смішно. Це от перший такий параметр Радянського Союзу, який я і десь трошки, можливо, своєю свідомістю і захопив, да, там, пам'ятаючи там, своє дитинство, а щось уже пізнав у якості наукового дослідження.
Другий важливий чинник. Другий важливий чинник Радянського Союзу – це геронтократія і слабка еліта. Тобто, власне, саме геронтократія і слабка еліта, вони стали причиною розвалу Союзу. Про це дуже рідко кажуть, коли там от економічні причини, інші ні. Насправді, ти маєш на увазі, що слабка... якби Черненко, Брежнєв і Андропов були трохи молодшими, то все було б... А якби такого не буває в історії, перше, а друге, система Радянського Союзу, вона була не заточена під підготовку професійної нової еліти. Тобто це отака була геронтократична машина корумпованих бюрократів. А можна геронтократію замінити патріархальністю? Не можна. Патріарх все-таки має певні позитивні якісь якості. От, наприклад, батько в сім'ї може бути патріархом. В церкві у нас може бути патріарх. А все-таки геронтократ – це просто стара, немічна, слабка, безідейна людина. І от Радянський Союз саме через безідейність, через нездатність відтворювати еліту, саме тому він і програв. І найбільша проблема совка, як ми дуже часто кажемо, хоча цей термін дуже розпливчатий в Україні, це саме те, що ми вспадкували оцю геронтократію. І більше того, ми дали цій геронтократії владу, і ми дали цій геронтократії обібрати повністю або забрати в свої руки той потенціал, який нам все ж таки дістався, і той спадок від Радянського Союзу. Це найбільша проблема. І саме совок, якщо його в такому негативному контексті штампі виражати, він якраз в тому числі тягнеться через оцю геронтократичну традицію, яка перейшла від Радянського Союзу. І ми її не здолали. От в цьому сенсі, звичайно, у нас ще ну, дуже багато совка. А якщо дивитися з точки зору, ну, скажімо так, молоді, дивитися з точки зору, наскільки люди стали вільніше думати, бачити світ, то, звичайно, совка вже як такого нема. Він вже розчинився. Його розчиняє остаточно війна. І третьою ознакою Радянського Союзу, яку б я ще тут все ж таки привів, яка для нас актуальна, це така фантомна і вигадана байка про три братських народи. Тобто Радянський Союз, там дуже сильно культивувалася ця ідея. І оце теж один із тих ідеологічних скрепних моментів, які взяла на озброєння Росія. От в Радянському Союзі, особливо в Україні, в школі, в університетах це досить сильно відчувалося. Тому що це було і елементом пропаганди, і елементом колективної свідомості, і елементом політики. От я послухаю його, Микола Миколаївич, кожного разу і думаю, який я все ж таки мілкий зі своїми котлетами в тісті і вініловими платівками фірмами. Але ти вмієш це прямо, я так аж... Вадим, я могу сказати, ви не одинокий з цим словом. Ну, я от зараз смотрю ще раз на цифри, які ви дали, я з ними не согласен, совершенно не согласен. От я не можу согласитися, що таке кількість молодежі може бути сьогодні підвіжена. А дивіться, тут же це ж не значить, що вони оцінюють це погано чи добре. Це не оцінка, це просто констатація факту, чи є воно, чи немає. І от молодь, я ж кажу, я з цієї точки зору мені було дуже цікаво задуматися. Молоді, напевне, заважають оці речі, які є у старшому поколінні, які висять над нами, ну, бо я, наприклад... Ні, молоді заважає радянська практика непрозорого, несправедливого розподілу суспільного продукту. Я согласен. Тобто в нас суспільний продукт, в радянські часи, вони це помічають. Як суспільний продукт розподілявся в радянські часи? Був партком, був там партія, і вона казала, оце вам, оце нам, оце нам, да? Як Попандополов. Яким би ти партком? Тобто приблизно так вони розподіляли цю власність. Але коли ми отримали незалежність, і отримали в спадок оцю всю недоеліту, яка сама ж розвалювала Радянський Союз, і почала просто дерибанити власність і майно в цій країні, молоді люди дивляться і бачать, що країна багата, потенціал колосальний, але все йде по якимось незрозумілим кишеням. І тому в цьому сенсі молоді люди абсолютно адекватно і справедливо, правильно кажуть, це СОВУ, система розподілу суспільних благ в країні, вона не нагадує ні Сполучені Штати, ні європейські країни, я навіть не беру там Швецію, там північноєвропейські країни. Вона взагалі ні з чим не схожа, вона схожа більше якраз з Росією. Система розподілу суспільних благ в Україні – це чисто російська калька. Тому що їх просто відбирають. Пострадянська, правильно? Їх просто відбирають, людей вижимають. І потім собі там частина якогось верхівки, вона собі просто спокійно там викуповує нові вілли, там нові яхти і так далі. І ми це спокійно сприймаємо. Ми не спокійно сприймаємо. Отут різниця з Росією. Тому що в Росії це сприймають спокійно як даність. Чому? Тому що вони якби дозволяють еліті
робити над собою такий експеримент в силу того, що еліта їм запропонувала таку фантомну ідею величі. І вони кажуть, ну раз ви там великі, строїте велику страну, то ну, вам же треба там якось відпочивати. А в Україні це не так. Ми це не сприймаємо. Тобто народ не сприймає такої несправедливості. І саме тому ми кожен раз змінюємо еліту. Зверніть увагу, у нас практично кожні вибори ми відсіюємо людей. Це з одного боку люди скажуть, ну це ж погано, ми дуже часто там професіоналів, непрофесіоналів, але демократія саме так і працює. Що просто думає, вона, це, демократія це не є короткий прорив. Руслан, що ми цієємо, вони що так сиділи, так і сидять. А демократія так і працює, вона працює вдовго, вона не так, працює в коротку. Зрозумієте, ми не можемо за одні, двоє, троє чи навіть п'ять виборів це зробити. Еліта Європи формувалася 500 років, щонайменше. В тому числі під впливом дуже жорстоких воєн, в тому числі через демократичну процедуру і так далі. А ми хочемо, що, щоб за 30 років у нас виникла повноцінна сильна еліта? Ну да, можна, звичайно, взяти сучасну науку і в проектно-конструкторському режимі зжати час в десятки разів. Тобто ми можемо цей шлях пройти, умовно кажучи, там не за 500 років, ну років так за 50, за 60 ми можемо його пройти. Але це все одно досить тривалий час, це мінімум 3 покоління. Дивіться, я хотів би, щоб ми сьогодні все ж таки говорили ну, на більш якісь зрозумілі для народу речі, щоб от тому що я своє зауваження скажу. От Микола Миколайович казав про молодь і про те, що молоді треба показати, що і куди. Так? Оцей, ну, я образно сказав. Ну, моральний кодекс рейдера. Я про що? А оце наша потреба в якомусь програмному документі, в якійсь дорозі, поряд з якою червоні лі. Оце совок же теж? Це не совок, дивіться. От, наприклад, якщо ми візьмемо, коротко дуже скажу, передам слово колеги. Дивіться, якщо ви візьмете західну систему планування, то ви побачите, що там є прогнози на 10, 20, 50 років. Можете просто навіть на сайт ЦРУ зайти. Але вони ж не формуються в виді книжки, яку ми біля серця маємо носити. Не біля книжки, але якщо людина зацікавиться, і багато людей дійсно цікавиться, а що хочемо ми бачити завтра, післязавтра, вони відповідь на це знайдуть. А в Україні, якщо ви поставите питання, що в нас буде завтра, людина не знайде відповідь. Йому ніхто не скаже цю відповідь. Навіть під час виборів, навіть у вигляді агітації, я неодноразово цей експеримент проводив, ми брали студентів-політологів. Я кажу, от, ну, добре, от, знаєте, задайте питання, які ви мені задаєте часто, задайте політикам. І от вони питають, наприклад, політика на виборчій, ну, на передвиборчому процесі, коли вони там приходять, агітують. А що ви хочете бачити в Україні через 10 років? Вони всі запинаються, вони не можуть нічого сказати. Тому що вони не бачать Україну через 5-10 років. І це велика проблема. А політик, це перше, що він повинен сказати. Він повинен сказати, яку він бачить державу навіть не через 10, через 20 і 50 років. І це принципово. І це не совок. Тому що кожна людина, і кожен політик, і кожна партія, вони мають мати такий образ майбутнього і за нього боротися. І в конкуренції цих образів майбутнього України і буде поставати щось нове. А у нас же нема конкуренції образів майбутнього. Зверніть увагу, що в нас є конкуренція? У нас конкуренція популізму. Чисто популізму. Оце, до речі, є слово. Популізм. Руслан немножко ответил на мой вопрос, когда я говорил, что молодежь должна видеть. Она должна чувствовать, что она нужна этой стране. Вот в данном случае, когда политики отвечают, они не видят на 10 лет вперед, это говорит о том, что они не дают возможности сегодня людям, детям нашим сказать, что дальше будет, какая ждет их перспектива в дальнейшем, что они должны делать, как они должны видеть себя в этой стране, и нужны ли они этой стране или нет. Это, мне кажется, это очень сложная ситуация сегодня для молодежи. По крайней мере, я общаюсь сегодня с этим возрастом, который идет уже выше учебное заведение. Мне кажется, это проблема для них очень большая. Ну, дивіться, я прекрасно пам'ятаю, ви точно пам'ятаєте. Я думаю, що Руслан, як молодший, не застав цього. Але я пам'ятаю оцю якусь в старших класах школи гордість від того, і якась заспокоєність від того, що я народився саме в цій країні. Отут у мене є майбутнє. Бо нам подавали, що там за бугром, отам, на заході, тим більше, уяви гордість, там майбутнього уяви немає. Гордість, давай, уяви гордість зараз в старших класах середньостатистичного школяра Північної Кореї. Ну, це от вона така ж сама. Я ж про що кажу? Що це гордість перед віртуальним якимсь отаким екраном, на якому тобі все це намалювали. Ми ж за нього не заглядали, за той занавіс, правильно? Руслан, ні, чому? Я заглядав. В 89-му году я был в Північній Кореї, як делегат фестивалю молодежи студентов в Северной Кореї був. Ух ти! Да. Так я хочу сказать, что мой взгляд да, вот, на то общество, которое было, я же общался с молодежью корейскими, я ходил по городу Пхеньяну, так сказать, 170 стран, между прочим, приезжал туда. Я видел лица, счастливые лица. А почему? Как Живаневский говорил, что когда ты не знаешь, какие машины есть, то и Запорожье кажется хорошей машиной.
В даному случае, то есть, как бы, вот люди замкнуты в том в своем пространстве, как мы в Советском Союзе. Если мы не знали, не выезжали за пределы Советского Союза, то откуда мы знали, что есть лучшая жизнь? И если я имел возможность, как, наверное, как ну, комсомольский функционер, да, я ехал руководителем делегации в Болгарию в то время, да, и вез наших механизаторов, я видел другую немножко жизнь. Я мог сравнить. Я приезжал совсем другими мыслями, другими идеями и так далее. Понимаете? Поэтому как бы здесь винить сложно это все. А что было бы, если бы вы не в Болгарию, а в Италию съездили, да? Ну, я не знаю. Вот сегодня мне сложно об этом говорить, потому что вот я эволюционно развиваюсь, понимаете? Сразу, может быть, в Италию нельзя было везти меня. Может быть, так. Був би культурний шок. Да, культурний шок. Але дивись, тут теж дуже цікавий момент. Коли ми відкриваємо країну, і це абсолютно правильний еволюційний шлях, коли ми відкриваємо країну, ми входимо в процес конкуренції з різними системами, з різним рівнем розвитку і так далі. І тому, коли ми відкрили систему, і коли Україна почала теж бути частинкою цього світу, Україні необхідна була і політична, і економічна, і соціальна, культурна модель, щоб конкурувати з цим світом. Але чи могла його породити пострадянська еліта? Ні. Тому що вона жила іншими абсолютно цінностями. І от в цьому контексті, коли ми кажемо, а як у нас зникне оця радянська віртуальна реальність в голові? А от вона зникне саме в той момент, коли Україна матиме конкурентні проекти свого майбутнього. От коли вони просто з'являться, навіть якщо вони ще не будуть реалізуватися, але коли вони будуть чіткішими, конкретнішими і будуть пропонувати певні моделі конкуренції з навколишнім світом. Тому що от дивіться, от ЗСУ об'єднало людей? Об'єднало чим? Тому що показало, що це не просто конкурентна армія. Да? Тобто зараз наші практики ведення бойових дій вивчають найбільш розвинені країни світу. Найбільш розвинені країни світу. Так, нам дають зброю, але тою зброєю наші військові краще користуються, ніж Захід. І в реальних бойових умовах. І це приклад того, що таке конкуренція. Але ж конкуренція в політичній сфері і в інших сферах, вона ж так само відбувається. Тобто потрібно показати, що ми не слабші, що найменше. Чи живе в головах українців і досі Радянський Союз? Така тема програми. І крім опитувань, наші журналісти сходили на вулиці міста. Ось що думають кропивничани. Думаю, що ще да, ностальгія є. Не, мабуть, не у всіх. У деяких, може, так, а у більшості – ні. Думаю, зараз менше, ніж колись, але все ще досить багато. Ну, бо вони привикли. В основному жили в те время, розумієте? Тоді, як кажуть, і школа безкоштовна була, все. Ну, людина на ту зарплату могла дозволити. Ну, вони не переживали, що сьогодні є робота, завтра нема. А зараз важко і роботу знайти, і лікуватись важко всім. Але вони... Ну, здається, що так. У декого взагалі це прям велика проблема. Але у чому це проявляється? Ну, старше покоління, мені здається, які там захищають пам'ятки Пушкіну, от Лермонтова, цим всяким, ну, я проти. Вони жили при цьому все своє життя, вибачте, але їх час пройшов. Зараз час молоді, тобто наш. Дайте вже нам вирішувати ці всі питання. Я хотел бы задать такой вопрос. Смотрите, вот 30 лет независимости Украины, да? К сожалению, багаж еще остался тот советский у нас. В зданиях, в сооружениях, в школах и так далее. Люди приходят, дети приходят в наши школы, да? А только одна школа построена у нас за период независимости Украины. Если говорить о заводах, заводы все развалены, так? Что мы нового строим? Вы даже... Я беру город. Я далеко не хочу ходить, я просто говорю наш город. И вот просматривая фотографии, которые я сейчас вот Вадиму мы говорили, я интересуюсь фотографиями КПК, и там 20 тысяч фотографий нашего периода 50-х, 80-х годов. И вот практически каждую фотографию смотришь, а что-то открывалось, что-то строилось. Я не говорю, что это как бы тоже, ну вы поймете мой вопрос, да, что, что мы сейчас можем показать. Это молодежи видят все это, они же знают, они идут в школы, которые еще построены в Советском Союзе в тот период, так, ну, что-то подлампичили там, может, парты поменяли, так сказать, так. Это все тоже, наверное, как бы дает свои знания. Нет, добре, я конкретизую. В принципе, я про це и говорил, але зараз я просто конкретніше це, да, назву. Дивіться, для того, щоб Україна дійсно могла перекрити у цей пласт радянського мислення, Україна повинна запропонувати, як я вже сказав, певну нову модель. І зрозуміло, що нова модель буде передбачати новий тип
освітньо-виховного процесу, тобто шкіли вищих навчальних закладів. Ми говорили. Вона буде передбачати новий тип економіки, тому що ми не можемо повертатися в індустріалізацію. Ми вже живемо в постіндустріальному світі, тобто нам потрібно нові галузі економіки, але для цього теж потрібно, щоб з'явилися нові інституції і нові форми організації людей. Це можуть бути новітні там технопарки, певні інноваційно-культурні центри і так далі. Тобто, да, це не будуть підприємства, як це було в радянські часи, але це повинні бути нові заклади, які будуть генерувати нові знання і генерувати новий прибуток для держави, але відповідний до нашого часу. І зрозуміло, що це потягне за собою також і різкий рост, і різке підвищення вимог до політичного класу. Тому що політичний клас ми повинні теж, не просто змінювати, ми повинні ставити дуже чіткі конкретні менеджерські завдання політикам. І ми повинні знайти формулу, як їх контролювати під час влади. Тому що ми кажемо часто, оце теж совковий підхід такий. Ну, люди винні, народ вибрав, от тепер терпіть. Так не може бути, тому що якщо ви вибрали ту чи іншу владу, у вас повинна бути можливість, механізм відкликати. І покарати, не до нових виборів чекати, там 4-5 років, а значно раніше покарати за те, що політики не виконали своїх зобов'язань передвиборчих, тому що це називають передвиборчі обіцянки. Це ще стосовковий термін. Що значить обіцянки? Політик не дає обіцянки перед вибором, він бере на себе зобов'язання. Це зобов'язання, люди повинні розуміти, що це його зобов'язання. Він їх не виконав, це не обіцянки. Це зобов'язання, значить його все, аут. Можна спросити вопрос, що такий вопрос в контексті цього? Як ви відноситесь до історії прошлої? Нужно ли ее, смотрите, вот я говорю, что мы ее почищаем, чистим и так далее. Но, на мой взгляд, это не совсем правильно. Вот, Вадим сказал, что я краевед, я не совсем краевед, я больше как бы интересуюсь историей города. И на основе вот, документов, которые я изучаю, смотрю, я могу что-то сравнивать и говорить об этом. Вот. Дивиться, нужно ли, извините, я, Руслан, перебью. Я хотел бы конкретизировать вопрос. Нужно ли сохранять эту историю, которая есть в фотографиях, в каких-то материалах и так далее? Нужно ли это делать? Да, я зрозумію питання. Тут, да. Дивіться, є дві дуже таких важливих, от людини, дві ноги. Є дві дуже важливих речі для соціального простору. Перше – це зберегти зв'язок поколінь. Якщо ми не збережемо зв'язок поколінь, у нас не буде гармонійності. І от по Сухомлинському, навіть якщо ми хочемо дати повноцінну освіту дитині, чим ми її повинні вчити? Ми її повинні вчити красою, добротою, любов'ю. А можемо ми це зберегти, якщо ми цілі пласти суспільні, тільки за ознаками там, їхніх переконань, чи за ознаками їхніх вікових якихось ознак, ми їх викидаємо просто за борт нашого державного корабля. Ні, ми не збережемо. Це перший такий важливий момент. Ми не можемо зберегти, і ми дотепер, до речі, ми тільки зараз починаємо трошки якось поєднувати, знову ж таки ситуативно, тому що ми об'єднались перед загрозою досить такого хижого і небезпечного ворога, але нам оцю спадковість покоління і потрібно передавати. І, звичайно, історія – це дуже важлива категорія, яка в тому числі виступає, знаєте, таким конкурентним знаряддям, тому що є версія історії російська, а у нас є версія своя історії. І вона в нас, до речі, значно ближче до реальності, ніж їхня історія, там вигадана ефемерна. І другий важливий момент, чому так важливо саме зберігати оцей місток між поколіннями, зберігати досвід, скажімо, старших поколінь. Навіть якщо ми пішли там в технологічну еру, і, можливо, з точки зору там інновацій, він не такий релевантний, не такий актуальний, не такий значимий. Справа в тому, що Україна – це значною мірою теж традиційне суспільство. У нас важливу дуже цінність відіграє сім'я. Важливу цінність відіграє саме те, що в нас воно перетворилося в непотизм, але все одно такі, знаєте, такі дружні відносини. І для того, щоб це правильно з цим перейти в майбутнє, це потрібно просто запакувати в дому просто правильну систему. Бо ми це все трансформували, на жаль, в такі корупційні прояви, як я вже сказав. Да? Але ж це не обов'язково може бути корупція. Це може бути і позитивний досвід. І що значить наука? От вокруг того, коли я сижу, сижу, і я розумію, що я хотів про якісь прості прикладні речі поговорити. А тут Смотрите, Руслан, я хочу сказати, смотрите, 20 тисяч фотографій, да? На них є все. Нужно ли їх обрізати, це вибросити, це оставити? Ну, якщо казати сепарувати історію, її не бажано сепарувати. Дивіться, демократія ж як працює? У нас
теж ще не виробився такий консенсус суспільний, що демократія – це насправді діалог і пояснення. Тобто це не таке, знаєте, заскорузле викидання і зневажання одних людей іншими, як у нас це часто буває, що я правий, а ти дурак. Так не може бути. Тому що демократія працює зовсім по-іншому. Вона працює в формі діалогу. Навіть якщо людина не права, категорично не права, якщо вона не порушує закон, їй потрібно просто пояснювати, роз'яснювати, працювати з нею. А якщо ви її просто зневажливо викидаєте, то це повертається значно гірше. Це повертає, тобто наш совок тоді, ну давайте практично, да, що це відбувається. Тож наш совок тоді може перетворитися в такого чисто ватника. А чому він перетвориться, може, ватника? Тому що з ним не поговорили, йому не пояснили. Що те, що вам пропонує Росія, це вигадка. І це неможливо повернути, тому що сама по собі Росія – це чистий, дикий капіталізм. Він не має нічого взагалі спільного з Радянським Союзом, крім репресивних практик Сталіна. Все. От єдине, що в них є спільне з Радянським Союзом – це репресивні практики Сталіна. Все. І мені кажется, що ми ще повинні навчитися вміло захищати нашу історію, тому що от наші опоненти, друг з іншої сторони, вони перехватують все. Перехватують. Якщо ви відкриєте, допустимо, там в інтернеті, там, ну, Осьмеркін, да? Російський художник і так далі. Ну, я вважаю, що він український художник. Він народився тут. Тут його родина. От ми повинні це захищати і говорити, що ні, це не так, це от так. От. А ми так би стесняємося робити, що вроді как би неудобно, как би, і так далі. Далі, или второй вопрос, аргумент. Ми з Вадимом тільки що говорили на цю тему. У мене вийшла книга моя, «Елисаградські фотографії», «Фотографи в погляд минуло». І от мені говорять, що Елисаград – це російський город. Я ніколи російським городом не був. Ви ізучите. Кто был, кто жил и так далее. 47% евреев было, 17% было украинцев и так далее. То есть она насыщает оттуда, что это российский город и так далее. Не нужно, нужно и стесняться, и не бояться защищать свой город. Це проблема, да, проблема того, що молода нація завжди буде схильна до розгляду дійсності через лінзу свого найбільшого ворога. Тобто, ну, якщо грубо сказати, це певна навіть меншовартність і провінційність, да? Але це дуже грубо. В дійсності це просто така молодість, молода енергія, яка бурлить в українській нації. От зараз ми перенароджуємось, скажімо так, да? І от в цьому процесі, звичайно, ми дуже часто маємо контрзалежність від Росії психологічно. Ця контрзалежність як проявляється? От ми дивимося на світ і завжди намагаємось через призму того, а що каже про це Росія? Ну так не можна дивитися на світ. Тобто, ну, таке і досі є, дійсно. Таке і досі є. Незважаючи на те, що ми начебто повністю це от обрізали для себе, але все одно з'являється, от дивіться, а той-то співак таки не такий гад, як ми думаємо, він нас підтримав. Так? От ми чомусь оце витягаємо. А це контрзалежність. Але ми говоримо не про Росію. От дивіться, це буде інша абсолютно програма. Я думаю, що ти просто приречений знову брати в ній участь. Бо ти зразу в якийсь, розумієш, піднімаєш вище градус дискусії. Ні, 45 хвилин. Ні, дивіться, я про що скажу? Спресувати інформацію. Вадим, здесь саме головне, що ми поняли тих, хто за камерою. Та от, я ж за них теж переживаю. Дивіться, коли ми говоримо про те, що от ми маємо спочатку сформувати для себе оце велике бачення, потім розділити його на сегменти, да? Ну, наприклад, там, розділити, а оце наш освітній процес. І в ньому, наприклад, там, отут гарні речі є у Сухомлинського, а Макаренка я не знаю, що ми звідти взагалі зможемо взяти, бо я ж на ньому вчився. Напевне, зараз вже все. Ну, це оцими сегментами вже просто дуже довго і конкретно мають якісь особливі люди займатися, щоб це все вироблося. Що зараз працює проти нас? Ми ж розуміємо, що всі ми зараз люди соціальних мереж. Все просто нагнітання йде, і воно не йде великими програмними якимись речами, або суперфілософією, або ще чимось. Воно тихенькою оцією совковою ностальгією. Бо там тільки з'являється фотографія жовтої бочки з квасом чи з пивом. І там одразу мільярди лайків, тому що, о, люди згадали. І ти їм можеш там висіти на вухах якимись серйозними речами, а для них оце. А, Вадим, ти вважаєш, це опасно? Я думаю, так. Да. Чому? Верніше. Тоді треба вирізати цю бочку і не показувати? Ні. Я не про те кажу. Я про те кажу, що от, Руслан, наприклад, про індустріалізацію. Да, ми теж говорив. От мені здається, що це теж совковий отут кусок в мозку нашому сидить. Всі заводи мають працювати.
От я з мамою там а що ж ви зробили хорошого? Пішмаш закрився там, радіозавод щось якийсь інший став там, те закрилось, а РЗ закрилось. І ти ж не розкажеш, що зараз немає потреби, наприклад, в тому. Зараз немає потреби в тому, і якби це, навіть ми... Я ж кажу, це треба просто перекрити постіндустріальними проектами. Ну, якби ми навіть не стали незалежною Україною, все одно це ну, так чи інакше відмерло, правильно? Ні, не відмерло. Якби, дивіться, справа в тому, що планова економіка, просто вона по-іншому функціонує, ми з неї вискочили і не вскочили в новий світ. А значна частина тих підприємств такі, їх можна було модернізувати, абсолютно спокійно включити в систему конкурентних відносин в світі, тому що в системі обміну праці світовому ми досить конкурентні на 92-й, там, 3-й рік були в дуже багатьох сферах. Але для, скажімо, частини нової еліти, новорішень так званих, ну, простіше було просто це вирізати і, як кажуть, продати в роздріб там якісь там станки на метал, на брухт здати і так далі. Ну, ми колись з тобою це обговорювали. Да, але дивися, тут ти підняв дуже важливу проблему. Дійсно, для нас загроза, що у нас ностальгія дуже часто домінує над іншими ідеями, ідеологемами. Але ж, знову ж таки, вона домінує, ця ностальгія, як погляд в минуле. Що таке ностальгія? Це ретроспективний розгляд життя. Тобто, от я колись, і кожна людина така, особливо, якщо вона літня, вона скаже, от я там в молодості давав. Але ностальгію завжди можна перекрити, ще раз кажу, позитивним образом майбутнього. Ну, цей позитивний образ, звичайно, він повинен бути цілісним, в нього потрібно повірити, і він повинен бути реалістичним. Тобто ми повинні програмувати це. Якщо ти кажеш про те, що от небезпечно, ми зайшли в інтернет, подивилися якісь там тригери, побачили картинки там, да, з радянського минулого, то що ти сказав, про Новий рік, там якесь олів'є, чи там якісь ознаки... Чи просто акторів радянських, яких ми там любили, яких зараз уже ми не побачимо. Але там, чи вітчизняної війни, як це називають. І вони піднімають емоційно нас повертають до тих часів, коли було добре, спокійно і впевнено. До речі, це абсолютно не представляло б ніякої загрози, ще раз кажу, якби в Україні була цілісна програма. Противага. Яка абсолютно конкурентно перекриває все це. Ви собі подивились, було минуле, це цікаво має бути. Але це не повинно давати таку емоційну прив'язку. У нас це дає сильну емоційну прив'язку в силу того, що в нас різко знизився рівень життя, у нас колосальна несправедливість, і у нас саме головне, ми не розуміємо, що буде завтра. Тобто взагалі не розуміємо, що буде завтра. От, я неодноразово під час політичних різноманітних дебатів і так далі від людей чув, вони кажуть, ну, ми готові там затягнути паски, там, ремінці свої, да? Але ж і влада, і еліта має це зробити. Не тільки ж ми повинні це зробити, і люди на це готові. І зараз ми бачимо ту жертовність, ми бачимо героїзм, який показують українці. Це ще один приклад того, що ми готові створити сильно велику державу. Справді сильно і велику. Але щоб підійти до цього, дійсно, на жаль, нам приходиться проходити через отакі дуже тяжкі випробування і страждання. А бочка, між прочим, молодежь по-другому смотрит на эту бочку. Они говорят, как вы могли вообще с этой бочки пить? Как вы могли пользоваться одним стаканом? Антисанитарий. Это, да, это как бы это все, там, это ностальгия по этой бочке, и все. Не... Правильно, але ностальгующий за цією бочкою. Бочкою. Ностальгующий ностальгує за соціальним середовищем, в яке він потрапляв, коли ставав в цю чергу, спілкувався про ці проблеми. І за своїм станом. Він просто відчуває те, що ніколи вже не відчуває. Ну, Руслан прийшов к тому, що я сказав в начале, що уверенність в завтрашньому дні повинна бути. Звичайно. В Європі, в Штатах. Ну, я перший раз був в Штатах в 2010 році. Ну, у них, скажімо так, система освіти, і система виховна, і система пропаганди, ну, вона на такому колосальному рівні. Ми навіть коли йшли спілкуватися скажімо, з сенатором, спокійно прийшли, поспілкувалися. А коли ми йшли із керівником освітнього відділу, він сказав, обережно, це дуже впливова людина. А я кажу, як, це впливовіше, чим це? Да, це дуже, це взагалі самий бонза велик. Дивіться, у нас, ми ж з вами теоретики всі. Ні, чому? Ми практики. Я наступну підводку кажу. Я кажу, ми з вами більше теоретики, але є люди більш практичні. Я просто до нашого наступного експерта, тому що для мене Юрій Мітрофаненко – це як такий борець з усім Савковим, розумієш? І він це, як в Союзі казали, ділає настоящим образом. Тому мені дуже цікава була його точка зору, будь ласка.
Я думаю, що він живий і на двох рівнях. На одному дуже небезпечному, а іншому менш безпечному. Дуже небезпечний – це ті українці, які стають колаборантами, коректировщиками. Вони думають, що Путін відновлює Радянський Союз, і це добре. Вони повинні йому зараз допомогти. Це небезпечний рівень. Другий, знаєте, такий менш небезпечний – це бажання святкувати 23 лютого, 8 березня. Це прив'язка до Діда Мороза, а не до Святого Миколая. Ностальгія за пам'ятниками радянськими, навіть за руською культурою. От в цьому, на мою думку, є таке ностальджі за Радянським Союзом. Да, я забув ще один ностальджі – це вживання назви Кіровоград. Це ще, да, таке є таке ностальджі за Радянським Союзом. Ви знаєте, я думаю, що з цим треба боротися, тому що, щоб це не перейшло в молоде покоління. Тому що Росія на цьому грає і будь-яку зацепочку використовує, щоб нагадати про те, що в нас було общее прошле. Ми ж коли жили в одній державі, то непогано можливо туди повернутися. Там же стільки гарного всього було. Наприклад, так іронізую, чудовий смак радянського морозива. Всі ми плюс-мінус, і наші респонденти, яких ми і очно, і заочно там питали, і експерти, всі ми зводимося до одного, що таки є в нас оце в голові, є якась совкова штука. Розібратися в ній, ось в чому справа. Ну, тому що я розумію, що коли дуже велика кількість людей хоче, щоб, наприклад, повернулася, чи в якомусь тому минулому вигляді була, наприклад, там безкоштовна медицина. Начебто добре і супер, і було б класно всім, але оце, мені здається, все ж таки, ну, совковий підхід, він нам заважає. Воно заважає нам просто почекати там 5-6 років, коли якісь реформи пройдуть. Бо нас Росія, до речі, різними способами так і налаштовує. Нащо ви щось вигадуєте? Поверніться до того. Не треба нічого вигадувати. Вони ж теж своїм людям не показують, що попереду. Вони кажуть, ми побудуємо отам, ми просто повернемо вас в совок. Правильно? Для мене це закінчилося, до речі, коли вони взяли просто гімн Радянського Союзу, взяли за державний гімн. От я все зрозумів. А ще я просто хотів якраз до наукової спільноти повернутися. Колись, році, напевне, в 8-му, ще 9-му, була якась, було з одних тих ток-шоу, можливо, навіть Савіка Шустера, і зібрались там одні політологи. Ну, прямо от всі. Там Карасьов, Пасхавер, Фесенко. Ну, така спільнота прямо була. І вони обговорювали рівно одну річ. Що якийсь наступний термін, а якраз Путін йшов на якісь свої наступні терміни, ось нескінчені. І вони дійшли висновку всі, що йому доведеться консервувати свою країну так, як Радянський Союз. Замикатися, що треба буде закриватись від зовнішнього світу, що треба буде до совкових оцих речей, заборон, там, які ми потім всі побачили. І там прозвучала думка про те, що аби ж тільки вдалося все цього зробити без війни, без великої війни, тому що загрозою війни він ось уже мав починати лякати. Пам'ятаєш, що це сталося на початку 10-х років? Вони стали лякати війною, стали лякати НАТО, що НАТО не таке дружнє, як нам здається. І от тоді вже виникала оця штука. Мені здається, що всі ми це прекрасно розуміли. І це наступ совка, як мені здається. Ні, усі дії Росії, вони підкорені одній цілі – зберегти персональну групову владу. ФСБшну путінську. Ну, як і в Радянському Союзі ж було, правильно? Ні, Радянський Союз передача влади значно легше відбувалася, ніж в, ну, після Сталіна. Да? Тобто, а в Росії передачі влади просто немає. Завтра, між прочим, 40 літ, як умер Брежнєв. Так що ваша передача, вона ж вийшла якраз і... Так, і в цьому році якраз 100 років, як було створено СРСР. Звичайно, це було в грудні, але ми зараз... Я от все-таки повертаюся к своїй ідеї і к своєму, як би, предложенню, наверное, може бути, і так я виразив спочатку з передачі, але все-таки треба прислухатися до молодіжі нашої. І я хотів би, щоб ця тема була піднята серед молодих істориків молодіжі. От я думаю, що вони дуже і чаще насправді і прислухатися їх мнению. Вони совершенно по-другому сприймають мир, вони сприймають совершенно наше будущее по-другому, і вони дуже много розкажуть інтересного, і о том, і в тому числі і в Совєтському Союзі, що є в головах, що ще осталось, і як можна швидше міняти нашу Україну. Що ви маєте на увазі, що їм заважає жити? Ні, можливо, є. Ідея полягає в тому, що, розумієте, радянська історія України – це ж частина біографії. Її не можна просто взяти, викреслити, виконати і все забути. Ну, це частина біографії, там є дуже багато недоліків, там є багато прорахунків, які ми маємо врахувати в подальшому плануванні. Але для цього потрібно програмувати розвиток країни і планувати щось.
принципі, от у кожної людини ж є плани, що вона хоче зробити завтра, післязавтра. Тільки людина живе там і планує на тиждень, на місяць, на рік, там, ну, можливо, хтось планує на життя, це вже такий цілий стратег. А держава ж вона планує на роки, на десятиріччя. І зрозуміло, що стратегія держави полягає саме в цьому. І коли ми дивимося на наше минуле, звичайно, долучати до вивчення минулого потрібно всі покоління. Тому що ну, ми по-різному будемо зовсім в іншу оптику бачити те, що відбувалося 50-70 років тому в залежності від нашого віку. Це абсолютно нормально, просто в демократичній державі це має відбуватися у формі дискусії, там, наукового вивчення і так далі. Ну, ми ж з вами розкрили документи, архіви і показали, що таке Голодомор. Да? Звичайно, це відбувалося в такій дуже жорсткій боротьбі з тими проросійськими силами, які тоді були в Україні. Але оскільки в кожного майже в сім'ї, кожна родина українців, вона потерпала або пам'ятає, є така історична пам'ять від тих голодоморів, які були в Радянському Союзі, то ми це все, як кажуть, витягнули і показали, що це таке. І так само це може бути з абсолютно будь-якими фактами і подіями, які були в минулому, тому 70-річному, яке ми прожили, ну там спільно з 15 іншими республіками. Як ви думаєте, чи варто продовжувати нескінченно копирсатися в минулому, вишукувати там зерна правди, доводити там ну, якісь там речі? Чи все ж таки ти сам кажеш про те, що треба в майбутнє дивитися? Якщо ми більше дивимося вперед, то нас воно не так буде турбувати. От тут парадокс такий. Чим далі ми дивимося вперед, тим глибше і спокійніше ми будемо дивитися назад. Якщо ми хочемо створити велику сильну Україну, то у нас не буде комплексу сказати, наприклад, що трипільська культура – це українська. От зараз ми не готові. Народ і суспільство, і науковці до цього не готові. Тому що, ну як це, трипільська культура, нам там 6 тисяч років. Та це дуже багато. Давайте з Київської Русі стартанем, це вже так непогано. Але ви знаєте, я 96-й рік пам'ятаю, на ще 96-му році до Київської Русі теж по-різному дуже ставились українські вчені. Вони казали, ні, ну тут бачите, спільна історія. Зараз ми спокійно кажемо, да, Київська Русь – це Україна. Тобто, бачите, тобто це розвиток, це певний розвиток, це знаття у тих серйозних внутрішніх таких перегородок в свідомості, які стоять, комплексів, які ми переживаємо саме зараз. Я проще б сказав, бо у мене, якби, я в чому веду своїх сімейних таких записів, архівів і так далі. У мене є книга, яка називається «Пам'ятаю минуле в ім'я майбутнього». Тобто я согласен здесь, щоб часть той історії ми повинні все-таки изучити, не робити ошибок, саме головне з цих ошибок, і дати можливість, щоб нові історики, от, вони підкоректували, не підкоректували, а роз'яснили правильно там, де ошибки були, серйозні ошибки допускались і в тому числі в государстві, і серед людей, і так далі. Тобто, тоді ми будемо, ну, це не один історик повинен зробити. Тут же ж проблема дивиться. Ще один такий важливий дуже нюанс. Так само, як і в Росії. У нас домінує радянська практика такого вагомого слова колективу істориків і філософів, матеріалістів, які нам перейшли в спадок з Радянського Союзу. Тому у нас освіта дуже часто вона і заточена. От історики, там, представники там, певних таких традиційних галузей, але світ розвивається такими темпами, що от, ну, я по прикладу Сполучених Штатів сказав, то університет ми приїхали в Масачусетсі, державний, і ми почали говорити про зарплату, про те, який статус у викладачів. Вони кажуть, а які найменші зарплати в кого? І найменший статус у яких викладачів? У історики. А чому? Ну, вони собі там копирсаються в минулому, але взагалі-то нас цікавлять економісти, менеджери, маркетологи і юристи. От вони отримують найбільше заробітні плати. Бо це вони розвивають. Да, тому що вони штовхають в майбутнє. А історик, він природно тягне в минуле. Ну, він має там копирсатись. Але це не є базова і основна наука. Тому що, дивіться, що робить Росія і що каже Путін. Він каже, от це в нас сама осьова наука, яка дає там от відповіді на все це історія. Історія не дає на це відповіді. Чому? Тому що, якщо ви подивитесь зараз от постмодерний час, у нас з'являються феномени, і у нас такий гіпертемп розвитку інформації, що все, що ми зараз бачимо, в історії цього не було. Просто не було. От що в історії був інтернет? В історії були соціальні мережі? Не було цих якостей. Як історик їх може дослідити?
Як він може дати відповідь, як син буде? Я насчет історика не согласен в корні. Тому, ну, що... у вас же син історик. Да. До речі, я просто... Давайте, у нього він вибрав собі дуже нелегко. Я задаю вопросом, для чого ти вивчаєш історію? Он сказав, що папа не наступає на граблі. Так, перше. Во-вторых, ну, правильно. То есть історія – це как очень сильная аналітика, которая в дальнейшем, если правильно ее понимать ее и делать выводы из этого, то мы можем избежать много ошибок. Это первое. Феномени. Ну і завжди, я ж не вирішу завжди. Історія не може дати відповіді на те, чого не було. Ну, смотрите, от я 24 февраля, да, беремо те, що от зараз случилось. Я 23-го не вірив в те, що Росія нападет. Ми спорили з сином, отак сиділи. Я ще 24-го о 4-й ранку виїжджав у Київ і не вірив. Я говорю йому, що це не може бути, це розрив на віка. Нас, ну, ми розривимо, не будемо отношений ні культурних, ні економічних, ніяких зв'язок не буде з Росією. Він каже, папа, ти не знаєш історію. Читай історію, ізучай історію. Россия всегда пыталась сломить Украину и подмять под себя. То есть, я еще раз говорю, я не согласен с этими американцами, которые только вперед. Надо и назад смотреть. Частично. Давайте до нашої, все ж таки, до нашого прикладного рівня, того невисокого наукового. Що таке саме найбільш прикладне? Ну ладно, не про бочку з квасом, а про щось інше. Вадим, ти чуєш, що ми потягнемося немножко до уровня? Ми потягнемося, щоб якось соответствовать. Да, бо потім глядачі скажуть, ну, Руслан, ви смотрели слабо. Ви щось там сіли, покалякали. Дивіться, все ж таки, от можливо, щось було у кожного з вас, було таке, що ви розумієте, що це був багаж радянський або совковий підхід до чогось. Від чого ви позбавилися, ну, чого позбулися чогось, і вам стало легше, і ви стали по-іншому на щось дивитися. Є таке? Так, да, в мене є. У мене в 96-му році такий перелом відбувся. Я коли приїхав до Києва, і середовище, більшість середовища, Київ був російськомовним. І, звичайно, я дуже швидко, там, перші місяці адаптувався, ну, російська мова, ясна школа. Та й, в принципі, у нас і телебачення було, по суті, російськомовне, все російськомовне, там, і спілкувався декілька місяців російською мовою. А потім, буквально десь протягом року навчання в університеті Шевченка, і, ну, познайомившись, у мене був ряд друзів саме з Західної України, що, можливо, так сказали, да? Оцей комплекс, що... Якщо тобі з тобою спілкуються російською в Україні, треба відповідати російською, він мене зник. То я десь з 96-го року повністю перейшов на українську. І так воно трошки спочатку було незвично, особливо, коли ви там в суботу чи в неділю відпочиваєте з друзями, вони всі там половина російської спілкуються, там чи більшість. Так? Але я от, це, на мій погляд, це один із принципів таких. Так? Тобто не мати відчуття меншовартості і відчуття того, що... Ну, українська мова, вона якась мала бути там чи слабша, чи якась забита і так далі. Зараз це не так актуально, да? Але я кажу про свій досвід 96-го року. Тоді це все було інакше. Ну, я просто хотів, щоб сьогодні Руслан висказався, і я думаю, що мені є чим поучитися, в даному випадку, слухаю Руслана. Вот, во-первых, я не так хорошо говорю украинский на украинском языке, и поэтому я иногда стесняюсь говорить, потому что я объясню почему. Опять-таки находятся те, кто поправляет. И поправляет не так, в дружеской беседе, начинает как бы вот это ну, мне не нравится. Как говоря, и многим не нравится. Многие спрашивают, многие это просто не хотят делать, выглядеть кем-то как бы не совсем уверенным в себе. А если говорить о том, что я выбросил из себя лет 6 назад, я увлекался сегодня шансоном, слушал всех практически российских певцов, бардов, и всех знал. Так, бардов или шансон? Шансон. Вот. И потом как-то один раз уже есть доступ к интернету, и смотрю, классическая музыка, 25 миллионов прослушиваний. А там 3 миллиона, там 2 миллиона, там 200 тысяч. Ну, что ж люди слушают? И я начал слушать классическую музыку Моцарта. И до сегодняшнего дня я уже лет 5 не слушаю вообще ни шансон вообще. Вычеркнул свою жизнь. Я считаю, что это все-таки интеллектуально немножко ниже, чем мы должны развиваться, все-таки выше должны развиваться в культурном плане, в классическом плане, вот в искусстве, в культуре и так далее. Потому что эти вещи тоже тянут назад. То есть во многих вещах. Я не говорю, зависит шансон. Есть красивые, есть французский шансон, есть... Да, это так звана криминальная российская романа. Ну, да, я бы обов'язково разделял все речи, тому що єдине, що... Я шансон ніколи, ну, тюремну лірику ніколи майже не слухав. Ну, є кілька речей суперових там у Юза Олешковського, є у Розенбаума шикарні речі, але
на шансоні єдине було, там крутили бардів. Тільки там можна було по радіо почути Висоцького, Мітяєва і ту музику, яку більше ніде не можна було почути, ну, окрім, звичайно, своїх домашніх колекцій. Оце, до речі, те, про що оте Совкове, за чим я, напевно, буду сумувати. Я вирос. Інтелектуальними поетами, там, де розумні вірші на свою досить часто примітивну музику, але це дійсно оце Совок, такий же, як КВН, такий же, як гра «Што, де, когда». Знаєте, що я помітив по студентам? Да, от. В студентах ще живе Совок в якому вигляді? Він уже живе в такому досить слабкому і гіпертрофованому виді, але в першу чергу це таке ставлення до іншої думки. Демократія, вона приймає іншу думку і намагається переконати або якимось чином довести людині її неправоту. А Совкова свідомість, вона її не приймає, відкидає агресивно. І або цькує, або в якійсь формі там заклеймили все. Тобто, то просто це вже виключає просто. Да, але це оце теж дуже серйозно. Це те, що трапляється саме у молоді. Що молодь вже не є носієм тих штампів, якими ми були носіями, да, і стереотипів чи симулякрів. Але у молоді є оцей момент несприйняття того, що, ну, що людина просто ну їй або не подобається, або вона вважає, що людина не права. Але знову ж таки, ми знаємо, що всі ми можемо помиляти. Микола Миколаївич, якесь, ну, можливо, от зараз ми виходимо на фінал програми, я все ж таки думаю, що ми дійшли до цього, що, до якогось консенсусу, що в тій чи іншій мірі, в нашій підсвідомості навіть, є такі речі радянські, про які ми не здогадуємося, якими нам спадок від батьків там далися чи від когось. От я для себе, ну, раз ви розповіли, від чого я, точно знаю, що я майже позбувся від цього. Оцей радянський колективізм, от я точно пам'ятаю, що для мене було це дуже важливо, що ми отак разом, що ми отак от якийсь оцей колектив треба було зібрати, десь бути якийсь суперактивним і щось там робити. Я взагалі ну такий екстравертом таким був, і оце ну, завжди бурлив всіми цими штуками. Потім я подорослішав, я навпаки, от зараз абсолютний індивідуаліст, і я вважаю, що це різниця. Ну, бо там це ну, прям було, от, треба було таке, як це правильно звучало, колективне було важніше, ніж лічне або часне. Ну, пам'ятаєте цю доктрину, що ти мав думати, що про тебе думають там якісь люди, соответствувати якимось там стереотипам або загальновизнаним поняттям і бути отаким прям. Але архетип України насправді він цікавий. Він інший же, правильно? Да, він якраз на середині знаходиться, тому що ми і не можемо стати прикінцево індивідуалістами, але ми і не є колективісти такі азіатські. Да? Тобто от феномен України, феномен нашої цивілізації, культури в тому, що ми якраз поглинаємо обидва ці начала. І можемо з них дійсно виростити нову, абсолютно новий тип і держави, і новий тип людини. Інша проблема, що знову ж таки ми постійно попадаємо під остаточний вплив або такий передостаточний вплив тих чи інших суміжних цивілізацій. То Росія у нас впливала, яка ви азіати такі самі, все колектив. Якщо, наприклад, ми говоримо про ліберальну систему, вона частково нам підходить, але теж не в повній мірі. Не в повній мірі. Дивіться, я думаю, що ми сьогодні тільки почали розмову про це, бо кілька років, а то й десятиліть знадобиться для того, щоб всього цього позбутися. Я думаю, що оця наша ностальгія по Совку, яка у нас там є, в тому числі пов'язана з тим, що от жили-жили люди спокійно, нормально, бачили, що буде завтра, а потім бабах, 91-й рік. От у мене, мені в 91-му році було 20, і якраз вся оця 30-річна історія вона, ну, нашої держави, вона пов'язана з якимись катаклізмами просто. Я їх інакше не можу сприйняти. Хтось їх там легше якісь речі проходили, але це завжди або якісь періодичні катаклізми, або завжди якесь, ну, ти розумієш, якесь піке, яке в тому числі там підігрівається людьми старшого покоління, от це бубніння оце, о, там було то-то, а оце кому воно мішало, а оце там та-та-та-та-та, у всьому цьому. Ну, розумієш, от світ зараз підходить до межі величезних соціальних і природних катастроф.
От світ зараз підходить до цієї міжі. А ти оптиміст, так? А українці найбільше до нього готові. От на цій оптимістичній ноті будемо закінчувати нашу програму. Я бажаю нам всім, щоб ми... От, мені здається, консенсус досягнуто. Все ж таки. З Совком в нашій голові треба боротися, але не забувати, ну, не відмітати все. Тому я просто всім бажаю сходити, хто ще не був в галерею Лисоград, подивитися і почитати книжки Миколи Миколаєвича. Це супер, тому що у нього дуже позитивний і правильний підхід до всього цього. Я вам дякую за вашу роботу і за вашу цю діяльність велику. Ми ще зараз не можемо це отак оцінити, але я думаю, що оцінимо. Дякую. І вступайте, будь ласка, на політологію до Руслана Вікторовича. Ви будете такий розумний, який... Центральноукраїнський державний університет. Класичний. Класичний. Я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую всім, хто подивився. Це були «Нові правила». Мене звати Вадим Борований. Зустрінемося на наступному тижні. We'll be right back.